ця професія об'єднує в собі творчість та інженерну точність. Ці фахівці не тільки лікують механізми, а й створюють їх з нуля. Професіоналом в цій сфері може стати як власник диплому, так і людина, для якої ця робота – просто втілення дитячих мрій. Сьогодні мова піде про автослюсарів та автомеханіків. Рівень автомобілізації в Україні суттєво нижчий, ніж у будь-якій європейській країні. Втім, машин на наших дорогах чимало. Всі їх потрібно ремонтувати. Ті часи, коли кожен автомобіліст був і водієм, і механіком – в минулому. Зараз епоха сучасних машин, яким потрібне сучасне обслуговування. Кожен день стикаєшся з автомобілями. Автомобілі, як і люди, хворіють різними хворобами. Їх треба лікувати, у кожного це індивідуально. Олександр вже не один рік лікує автомобілі на одному зі столичних автосервісів. Щоб поставити своїх пацієнтів на ноги, а точніше на колеса, автослюсарі та механіки повинні бути фахівцями широкого профілю. Тобто, добре розуміти, як працює вся машина в цілому. З іншого боку, це фахівці, які спеціалізуються на окремих вузлах чи видах робіт. Зараз автомобілі іноземного виробництва, вони якби потребують не тільки огляду, так як діагностики, але й комп'ютерної діагностики. Комп'ютерна діагностика може показати, яка система несправна, але іноді таке буває, що саму несправність неможливо виявити. Ну і починається, по суті, робота кропотлива, так як виявити якийсь орган хворий, і його треба замінити. Робота з автомобілями вимагає від майстра постійного розвитку своїх вмінь та своїх знань. Саме тому пан Юрій прискіпливо ставиться до підбору співробітників. В загальних рисах всі механіки, вони розуміють принципово там устройство автомобіля, так, і послідовність там виконування робіт. Але є механіки, котрі там більш спеціалізуються на ходовій частині автомобіля, є ті, котрі більш спеціалізуються на тому же моторі, наприклад, тобто мотористи. Тобто він може там робити і шиномонтаж, може робити і ремонт ходової, але його профіль це все-таки насамперед це ремонт двигуна. Є багато навчальних закладів, що готують фахівців в галузі обслуговування машин. Переважно це ПТУ. Саме з-за парт професійно-технічних закладів і виходять автослюсарі та автомеханіки. Щоправда, стати професіоналом в обслуговуванні, ремонті та навіть створенні машин з нуля можна й без фахової освіти. У мене взагалі гуманітарне образування, я вчитель історії і права. Согласно диплому, з 92-го року займаюся автомобілями. Цей незвичайний позашляховик непримітно сховався на парковці компанії, в якій працює Олександр. Нехай колір цього авто не вводить вас в оману. Насправді він створений для перегонів по бездоріжжю. Наприклад, для таких гонок, як Дакар. Олександр належить до команди професіоналів, які зібрали цю машину з нуля. Створення, а потім й обслуговування спортивних автомобілів – це завдання тільки для суперпрофесіоналів. Адже роботі над такими надпотужними агрегатами в Україні ніде навчитись. Знання потрібно збирати по крихтах. Ми подивились, як це, що це, не святі горшки ліплять. Ми були я був на виробництві таких автомобілів у Франції. Правда, вони нічого не показували. Ми подивилися, в яких це умовах створювалися. Наприклад, ми, напевно, більше це було те, що ми побачили, де це робиться, і хто це робиться, якими способами. І пропав страх, що це щось таке неймовірне, що це недосяжне. Віталій – головний автомеханік української команди, що брала участь в ралі-рейді «Дакар». Каже, в роботі над гоночними автомобілями на озброєння в першу чергу беруться міжнародні технічні вимоги Автомобільної федерації. Також враховуються і поради вітчизняних фахівців, які мають досвід у цій сфері.
Я відповідав, скажімо так, за проєкт в цілому. І кожна робота, там двигун робили, там, його не, ми переробляли зі стандартного двигуна там, під свої вимоги. Це робили одні люди, там електрику робили інші люди, там сам кузов, верніше, саме шасі то робив, там, це в нас робилось, потім це все збиралось докупи, опять-таки, вже в нас. Будуючи спортивну машину, інженери та автомеханіки фактично займаються творчою роботою. Особливо, якщо вести мову про прототипи. Тут на першому місці питання безпеки. Треба зробити все так, щоб максимально позбавити екіпаж можливих травм. А ось двигун, підвіска, їх налаштування – це значною мірою джаз, певна імпровізація в заданих межах. Якщо стосується цього автомобіля, ти постійно чогось навчаєшся. Ти працюєш, ти там для себе відкриваєш якісь речі. Ну і ще мені подобається там робота з людьми, і багато цікавих людей зустрічаєш в цьому, бо ти спортом займаються такі непересічні люди, які в житті самі чогось прагнуть, і в них можна чогось вчитися. Робота з автомобілями затягує і стає більше, ніж роботою. Вона перетворюється в улюблену справу. Наверное, строительство этой машины – это, наверное, воплощение какой-то мечты своей определенной дальнейшей. По сути дела, это полностью самодельная конструкция с применением просто некоторых серийных узлов и агрегатов. Робота над цим автомобілем розпочалась ще в 2013 році. Машина мала стати гоночним конем для підприємця і спортсмена Вадима Нестерчука. Однак він трагічно загинув в пустелі під час тренувань. Завершення роботи над цим авто стало справою честі його команди. Свого роду даниною пам'яті. Зараз робота над машиною наближається до фінішу. Її творці впевнені, цей автомобіль не підведе нову команду. Гідно пройде всі випробування та перешкоди. Якщо повернутись з гоночних трас на автосервіс, то можна знайти спільні риси, які об'єднують автоспортивних механіків та звичайних автослюсарів. Це відповідальність, яку потрібно чітко усвідомлювати. Кожен ремонт автомобіля повинен бути виконаний якісно та надійно. Саме від цього досить часто залежить життя водія та його пасажирів. Автомобіль виїхав з ремонтної зони СТО, клієнт повинен бути впевнений в тому, що його автомобіль технічно справний, обслужений, він повинен бути впевнений в своєму автомобілі, ми повинні бути впевнені в тому, що ми якісно і гарно обслужили автомобіль для того, щоб клієнт міг їм користуватися. В такому разі клієнт, що залишився задоволений ремонтом, і в майбутньому звернеться до того ж фахівця чи на ту саму сервісну станцію. Тому керівництво прискіпливо ставиться до підбору автослюсарів та механіків. Потрібна уважність, потрібна організованість, потрібна адекватність людини, відсутність шкідливих звичок. Людина повинна бути адекватна. Тобто, це, мабуть, стосується не тільки професії механіка, а взагалі, яку ми професію не візьмемо, людина повинна розуміти те, що вона робить і для чого вона це робить. Позитивні професійні якості повинні бути притаманні кожному автослюсарю та механіку. Організованість, відповідальність, фахові знання дозволяють на високому рівні проводити ремонт сучасних високотехнологічних машин. Однак головне тут – бажання постійно вчитись. Як і, напевно, в будь-якій професії, якщо є бажання вдосконалюватись, якщо є бажання розвиватись, то там… чи програміст, чи навіть там, я не знаю, провізор в аптеці. Всюди будь-яка професія там потребує там спеціалістів і там, щоб було бажання розвиватись. Оце саме головне, мені здається, в будь-якій професії. Справжній фахівець отримує задоволення від своєї улюбленої роботи. Простір для творчості та нові знання можна знайти як при збиранні спортивних авто, так і при обслуговуванні звичайних машин. Ти береш, наприклад, там автомобіль, який зломаний, там не працюючий, ти прикладаєш якихось зусиль і ти його ремонтуєш, там віддаєш, там людина там доволі щаслива. Мені подобається своїми руками це строїти, творити, видумувати.
Державна служба зайнятості. Алло, я теж мрію про роботу. Телефон дійсної допомоги. Безкоштовно. Цілодобово.